ескалацією територіальної громади. Місті знову свято, юність ми гартує молоду, щоб уміли землю захищати, лицарів козацтва волю мати. Незалежність українського народу нам потрібно завжди берегти, недаремно кров лилася за свободу, нашу волю здобували козаки. Ми зібралися для того, щоб переконатись, чи не перевівся ще козацький рід, чи є ще козацька сила, чи не вмерла ще козацька слава. Сьогодні ми побачимо, чи справжні ви козаки, чи спритні, чи сильні, чи гідні своїх пращурів. Адже Україна – це ми!
Вітання надається директору Скалацької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Розмаїтому Юрію Михайловичу. Дорогі учасники змагань, сьогодні ви зібралися вперше у нашій новоствореній громаді. Бажаю вам, щоб ви показали себе як справжні козаки, проявили дух козацтва і хтось, хто найкращий, здобув перемогу і представляв нашу громаду вже на першості області. Успіхів вам і перемог! Слово для оголошення програми фестивалю «Нащадки козацької слави» надається вчителю фізичної культури Скалацької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Галеті Зіновію Степановичу. Шановна громада, ми вчителі фізичної культури і весь педагогічний колектив дуже раді, що ви прийшли до нас на цей фестиваль. Адже потрібно розпочинати саме маленького, показувати свою силу, героїзм тільки на змаганнях таких, як ми сьогодні проведемо. Сьогодні оголошую програму змагань. Розпочинається одночасно конкурс на ціль історії козацтва, тим історія належить, хто за неї бореться і живе, Скалацька, ЗОЖ, перших, третіх ступенів. Потім відносно вже, яка команда вільна, йде теж на конкурс, де в якій відбудеться справа від мене в Роззявці, там є допомогою дирекції школи і громади, який обраний на міській раді, спеціаліст міської ради фізичної культури, Данилюк Георг Володимирович. Нагадуємо на вихід, йдете прямо і наліво, кроком, а ви поблескаєте їм. Рушу!